Всім привіт! З вами Доступно.ua, Дмитро Щебетюк і Микита Васильченко. Я вам розповім про мега круту вбиральню, душову перевдягальню на пляжі. Я стільки всього крутих штук в одному місці не бачив ніколи ще. І це прям мега круто. Дивіться до кінця. А Нікіта буде допомагати знімати, буде тримати камеру. Як ви, хтось знає, можливо, в Барселоні в цій душовій, перевдягальній, вбиральній був Саша Терен. Дивись, тут все є, тут навіть є ця штука, щоб просто підіймати людину. Тут я можна жити, це так комфортно, а що це таке? Подивіться. Я тепер поясню, що до чого тут є. Ось, перше, це ліжко для перевдягання загалом, насправді, воно зазвичай. Хоча в даному випадку його можна використовувати і для душу. Чому ці ліжка важливі взагалі не тільки на пляжах, але й будь-яких громадських вбиральнях, тому що часто батьки з дітьми вже дорослими, які не можуть самостійно перевдягатися, вони просто кладуть дітей на підлогу і змінюють підгузки там, чи перевдягають їх якось, тому що нема куди дитину покласти там, чи людину дорослу. Тут же у вас є це ліжко, яке зручне, але воно не просто зручне, воно регулюється по висоті. Як бачите, бачите, цього разу вона не працює. А до речі, треба перевірити, може в них зараз електрики немає. Факт в тому, я десь вам покажу в інших відео, його можна бачити, піднімати до тої точки максимуму, опускати нижче. І піднімається, опускається воно досить легко. Наступна штука, тут кнопка виклику, як бачите, вона знаходиться по всьому низу. От. Звідси проведена мотузочка аж до дверей. Якщо людина часом впала там, чи ще щось, так само стоїть з цього боку вона є, людина може до цього дістатися. Ти знімаєш більше мене, аніж повітря зверху. Так я тебе знімаю. Добре. Наступна штука, яка важлива, це якраз оцей хвост такий, який може... Ой! Я сподіваюся, що це не була кнопочка виклику. Коротше, цю штукою, бачите, вона можна... Ось там кріплення. Бачите, куди можна зачепити людину, так би мовити, зачепити на це. І перевозити по всій цій довжині кімнати. Чи то на туалет, до душу, на це сидіння, на візок назад. Чи ті, хто на кріслі корісному пересувається на крісло колісне. Ну, це прикольно, як вмикач води дуже легко регулюється і так далі. Велике сидіння. Велике. І м'яке. Це зручно і стабільно. Ну, я коли пересідаю, до прикладу, я собі можу ще копчик подряпати, чи ще якісь ковірани з'явитися від того. Тут це все забезпечується, убезпечується. І сидіти спокійно, бо воно не слизьке. І досить великий спинка, як бачите, спинка не тверда, не м'яка, але байдуже. І звісно, поручні мені дуже подобається, вони досить широкі і міцні, звісно. Щодо мила, до речі, там його немає, але воно електричне. Світлоє чи нема, світлоє чи нема. Немає, нам дуже не пощастило, немає світла. Я так хотів це зробити наглядно, хотів вчора знімати, але не було з ким. Ось, цей умивальник також регулюється зверху до низу. Що круто, типу, кому яка висота зручна, тому класно. В умивальнику самому вже є, ось, бачите, ручки, якими людина, яка стоїть там, і незручно, наприклад, триматися за поручні там, вона може триматися тут, прямо під руками. Теж рушники і сухі, яких немає. Мило. О, мило є. Клас. Пахне гарно. Ось. Далі ще перекривається тут шторка, бачите, і можна, якщо я захочу заховатись від невідомих. Все. Бачок для підгузки і інших засобів гігієни, які ти кладеш сюди, просто перевертаєш його
І воно падає туди, ніякого запаху немає, нікому цього не видно, це прикольно. І, ну, власне, людям іноді треба підмитися, коли на унітазі сідають, ось ця штука є така собі спокійно, можна користуватися, це дуже класно, корисно, зручно. Дві штуки самі круті, які, на жаль, я не зможу вам продемонструвати в режимі реального часу, але це кондиціонер. І він тут працює, працював останні три дні. Тут реально заходиш з тої спеки і прямо прохолодно. В якийсь момент я навіть трошки замерз, тому дуже довго тут не хочеться сидіти. І ще одна штука, яку я вам обіцяв, і це просто я ще ніде не бачив, і це дуже круте рішення, від'їжджай назад. Чи ти ходиш? Я ходжу. Ти і ходиш, я забув, точно. Люди з інвалідністю, вони не їздять, вони ходять. Бачиш, я їжджу. Унітаз. Він регулюється по висоті. І от до цієї висоти він піднімається. Тобто він піднімається в унітаз, якщо потрібно людині десь на такій висоті, вона сідає на це. Про мінуси, як я сказав, тут немає. Це я так не розумію, цих унітазів, на яких немає кришечок. Це просто капець, типу, це незручно, мені здається, що не дуже гігієнічно, приходиться все це вимивати і так далі. Це не тільки тут є. Ну і ця кнопка зливу, вона теж не є дуже зручною, але, типу, загалом цей мега-суперкрутий унітаз, типу, вся ця установка і так далі. Ось, власне, це дві штуки, які мене тут вразили, бо все інше я вже бачив, але хотілося пояснити, чим це класно? Це про безпеку, комфорт людей з інвалідністю. От. І якби кондиціонер працював, я би не був такий змучений, запарений зараз. Це реально крутезна кабінка, і на даний момент найкраще, що я бачив взагалі по світу. Тобто все, ну, стільки... Я ще не був в Японії, кажуть, в Японії там капець, але тут стільки технологій, які покращують користування цією кабінкою для людей з різними порушеннями здоров'я, що прямо, ну, мега круто. До нових зустрічей!